фортепіанні твори українських композиторів 20-21 століть та джазова українська фортепіанна музика лунали днями зі сцени Мукачівської школи мистецтв. Сольна концертна програма «Перлини української інструментальної музики» у виконанні музиканта, композитора, викладача та концертмейстера фортепіанного відділу школи мистецтв Мирослава Екмана зібрали у залі поціновувачів класичної музики. Це подія така, так би мовити, підняття культури на певний рівень, тобто сама мета цих концертів, які я здійснюю, які я організовую, це просвітницьке знайомство із призабутими творами української класики, романтики і часів минулого. Буде презентовано глядачам твори українських композиторів, фортепіанна музика 20-21 століття. Це насамперед Лисенко, Зимпут, таких композиторів невідомих із світової і всеукраїнської скарбниці. Окрім фортепіано, глядачі мали змогу насолодитися інструментальними дуетами зі скрипкою та віолончелью. Я буду виконувати сьогодні карпатський джаз Сарацького і дуже приємно мені співпрацювати. Ми дуже часто з ним співпрацюємо, граємо на різних концертах. І дуже гарна людина Мирослав Сергійович. Так що мені дуже приємно приймати участь в цьому заході. Я дуже рада приймати участь у сьогоднішньому заходу. Буду виконувати Лисенка «Мить розчарування». Захід зібрав місцевих та гостей краю різних поколінь. Присутні кажуть, такі концерти надихають і допомагають переосмислити цінність буденних речей. Цей захід, на який ми були запрошені, наші студенти були також запрошені, він розкриває нові як відчуття середини людини, всередині людини, тому що музика може нас врятувати завжди. Навіть якщо коли ми прибираємо, ми включаємо свою музику. Якщо нам погано, ми включаємо свою музику. Якщо нам немає чим зайнятися, ми включаємо собі музику. І треба йти вперед, слухати, розвиватися, культурні заходи завжди відвідувати. І знаєте, ця зараз гра на піаніно, що для нас звучала. Ця гра на піаніно, що зараз для нас звучала, це нові емоції і нові відчуття, які варто відчути кожному. Мукачівська школа мистецтв імені Степана Мартона вже не вперше організовує подібні заходи. Вхід вільний і безкоштовний. Тож стати дотичним до класичної музики і прослухати інструментальні композиції може кожен охочий.